Медична реформа другої ланки наближається, а впроваджувати її майже нікому. Принаймні у Черкасах. У міських лікарнях катастрофічно бракує медсестер. Досвідчені фахівці йдуть із професії, молодь теж не поспішає заповнювати вакансії. Проблему вивчав Станіслав Кухарчук. 50 хірургічних. Тут такі зубчики, гачки. Так в аудиторії хірургії Черкаської медичної академії навчаються майбутні медсестри. На підготовку фахового спеціаліста потрібно 4 роки. Далі – працевлаштування в лікарню. Другокурсниця Ліза хоче після закінчення академії вчитися на лікаря. Вона вже третя в родині продовжує династію медиків. Були плани, бабушка так хоче, щоб я в Германію поїхала, ну, думаю, не буду. Хочеться залишитися того, що рідних не хочеться, близьких покидати більше всього, а туди їхати та по контракту. Залишитись працювати в Україні бажають одиниці, розповідає ректор академії. Щороку заклад випускає до 500 фахівців середнього медперсоналу. Але більшість із них через маленьку платню або йдуть з професії, або виїжджають за кордон. В Польщі десь на наші гроші приблизно 15-16 тисяч гривень. Це теж набагато більше, ніж в Україні. І... ви знаєте, на жаль, виїжджають найкращі. А це вже вітчизняні реалії роботи випускників медичної академії. Реанімаційне відділення Черкаської лікарні швидкої допомоги. На зміні тут залишились лише двоє середніх медпрацівників. Євген пропрацював медбратом 12 років. За цей час вже двічі звільнявся. Каже, зараз знову на роздоріжжі. Зарплата у 5 тисяч гривень просто не залишає вибору. На мінімальну зарплату те, що ми робимо, та інтенсивне навантаження, яке на нас лягає в даний момент, взагалі з нашої роботи, то зарплата не відповідає. Абсолютно. Через низьку зарплату і нелегкі умови праці в лікарні швидкої допомоги – справжній кадровий голод. Старша медсестра закладу розповідає, втримати людей від звільнення намагаються преміями і надбавками. Але гідної зарплати за свою працю люди все одно не мають. Щорічну субвенцію уряд надає з розрахунку мінімальної зарплати для середніх медпрацівників. Якщо міністерство не буде думати, хто ж буде в галузі завтра працювати, то про що ми будемо говорити? Про яку якість, про які реформи, коли не буде кому робити цієї реформи. До 400 повинно бути по штатному розкладу медичних сестер, 260 зараз на сьогоднішній день це осіб є. Щоб зупинити відтік середніх медпрацівників, у міському департаменті охорони здоров'я розробили програму фінансової підтримки. Для її реалізації міська рада має виділяти на рік із бюджету щонайменше 32 мільйони гривень. 2,5 тисячам медичних працівників з медичною освітою планується щомісячно доплачувати по 1 тисячі гривень до заробітної плати. Таким чином, будемо намагатися зацікавити і лікарів. У департаменті розуміють, додатково 1000 кардинально становище не змінить. Тому покладаються на реформу другої ланки. Вона стартує вже з 1 квітня. Та чи виправдає сподівання? Питання відкрите. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси.